Я, Міклош, беру тебе, Галя, за свою дружину. Я, Галина, беру тебе, Міклош, за свого чоловіка. І присягаюся, що дотримую тобі вірності. У благополуччі та недолі, у хворобі та здоров'ї. І що кохатиму і шануватиму тебе. По всі дні мого життя. Нехай у цьому допоможе мені Господь. Всемогутній Бог у трійці єдиній. І всі святі. Отже, що Бог сполучив, людина нехай не розлучає.